Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустиних їде гордовито, осінь жовтокоса на баскім коні. В холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання, в'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти. Обриває вітер, пелюстки печальні розкида кругом, скрізь якась покора в тишині розлита, І берізка біла мерзне під вікном.